проїзд по 4 гривні і за чітким графіком комунальних автобусів в Івано-Франківську побільшає. Запустити їх вже незабаром планують на маршруті 41К, що з'єднує Каскад та онкодиспансер, та на 37-му К з полученням вокзал Крахівці. Ці напрямки обрали не випадково, адже отримують щодо них чи не найбільше скарг від мешканців. На 41-му на сьогоднішній день на трекері відображається один, наявності три. Соціальний напрямок, саме доїзд до онкодиспансеру, саме більше розглядався, саме більше проблем. Тобто ті транспортні засоби, які рухаються зараз в тому напрямку, 41-й в тому числі, не дають можливість забезпечити достатню кількість і достойний, більш-менш нормальний доїзд наших мешканців і гостей міста. Франківці такою звісткою вельми втішені, адже нині, щоб дочекатися на зупинці вказаних маршрутів, не завжди вистачає терпіння і часу. Та й загалом відзначають, що комунальним транспортом пересуватися набагато зручніше. Підійшов, сів, поїхав, заплатив. Краще, як приватні. 41-й комунальний насправді дуже добре, бо він з'єднює Каскад і Коновальця. Я ним користуюся, оскільки він зараз приватний. Автобуси, наскільки мені відомо, 2 чи 3, і дочекатися його неможливо. Він їздить там раз в годину. Комунальні додадуть по 4 гривні, буде їздити нормально. Чим більше комунальних автобусів буде, тим краще. Вже найближчими днями додатковий автобус «Кароса», який є на балансі електроавтотрансу, запустять на 41-му маршруті. До того ж, у вихідні він, імовірно, курсуватиме до міського кладовища. Ми десь розглядаємо можливість продовження до кладовища в суботу-неділю, для того, щоб забезпечити, збільшити кількість транспортних засобів, які би могли, так, це має бути соціальний маршрут, щоб мали можливість наші мешканці добиратися до кладовища. Ну і вартість проїзду в комунальному транспорті, автобусах мається на увазі 4 гривні, вона не зміниться, тобто 5 гривень становити не буде, також ми стараємося підтримувати мінімальну можливу ціну по оплаті за проїзд. Загалом на 41-й маршрут планують додати 8 комунальних автобусів, на 37-й – 6. Втім, поки що очікують, коли новенькі транспортні засоби надійдуть від виробника. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.